15 березня в Ужгородський міський пологовий будинок передали гуманітарну допомогу з Італії. Тут дороговартісне медичне обладнання, 6 кувезів для недоношених діток. Неонатальне обладнання використовують для підтримки важливих функцій організму немовлят. До цього часу в пологовому було 7 таких апаратів. Нині закладу необхідні додаткові. У зв'язку з війною кількість вагітних, яких приймає пологовий, збільшилась. За 20 днів сюди поступило 65 жінок з різних регіонів України. 25 з них вже народили. Серед немовлят і двоє недоношених. Загалом впродовж року в медзакладі буває до 90 таких малюків. Також передали й близько 2,5 тонн дитячого харчування. У нас багато приїжджає жінок вагітних з різних регіонів України. У стані стресу, що є фактором передчасних пологів. На даний час у нас є 2 ляльки, які народили жінки, які приїхали до нас із Києва, із Харкова, вагою 600 грам і 700 грам. Вони якраз потребують даного обладнання. Завдячуючи почесному консулу України в Італії пану Чернявському, сьогодні ми отримали 6 кювесів. Наразі ми будемо визначатися, тобто 3 з них залишаться в Ужгороді. По іншим ми визначимось, чи це поїде там в іншу область, чи воно залишиться просто в інших районах на території області. Це вже лікарі визначать між собою, розуміючи цю необхідність.